Скажіть нам, будь ласка, наскільки серйозних втрат ми зазнали через це влучання? Ну, там був обстріл зі сторони ворога спочатку в Криворізькому районі одної нафтобази. І після цього на наступний день прилетіла ракета і потрапила в нафтосховище, яке належало компанії «Око». Було дуже масштабні руйнування, і для того, щоб погасити цю пожежу, навіть залучався залізничний потяг спеційний, ну, спеціальний, з піною, для того, щоб це все потушити. Жертв немає, але ми розуміємо, що ворог таким чином, він навіть там в своєму там каналі на Міноборони Росії повідомили, що таким чином вони руйнують логістику для наших військ, які сьогодні успішно рухаються на Херсонській області. Але хочу сказати, що це не військовий об'єкт був. Ми розуміємо, що нам треба знати про росіян, що вони брешуть регулярно. Це звичайна нафтобаза, яка забезпечувала людей і заправки паливом. Давайте далі будемо рухатися. Пан Миколай, з одного боку складається враження, що з тим контрнаступом, яким ми сподіваємося, що ми спостерігаємо на Херсонщині, наче обстріли Криворіжжя поменшали. А з іншого боку, є інформація, що через вибухонебезпечні предмети на полях зараз знизився можливість їх обробляти, і дуже багато земель взагалі неможливо навіть до них приступити, до роботи до них. Дивіться, ну слід розуміти деякі речі. Коли ми кажемо, що там звільнили там Високопілля, але там йдуть якісь там військові дії, там Архангельська, для багатьох людей і мешканців нашої області це ні про що не свідчить. Але якщо ми подивимося з вами, візьмемо там карту Google, заб'ємо координати, то слід розуміти, що від Високопілля до Криворогу приблизно 70 кілометрів по прямій. Тобто це невелика відстань. І чим далі наші Збройні Сили України рухаються вперед, тим більше вони їх, скажімо так, відштовхують від Кривого Рогу, тим далі вони їх відштовхують від той же самої Костромки, Зеленодільська, тому що, наприклад, Високопілля, там, де стояв ворог, там, де звільнили наші війська, і Зеленодільськ, там відстань була 20 кілометрів. 20 кілометрів – це дозволяло, це вже відстань, але нульовка була ще трошки ближче. Звісно, наш Криворізький район страждав регулярно від обстрілів. Ви зараз бачите, йде наступ, звільняються населені пункти. Я думаю, військові там більш детально дадуть інформацію, які саме ще пункти звільнені. Не хочу ще сказати, така інформація у мене є. Але чим далі вони будуть і чим далі буде ворог відкинути, тим менше буде обстрілів Криворізького району, тим менше буде обстрілів Кривого Рогу, фізично неможливо це зробити. Тепер щодо полів. Зрозуміло, що вся ця територія регулярно засівається градами і ураганами. І засівалась. Ми вже казали про те, що ну, на минулому з вами ефірі велика кількість виїздів. Якщо взяти наших ДСНСників і саперів Нацполіції, цих виїздів було понад там, 415 виїздів, якщо я не помиляюсь, десь приблизно така кількість. Якщо взяти, наприклад, статистику за один день, то я можу вам сказати, що, наприклад, Криворізький район і Синельниківський, тільки за вчора було там 73 боєприпаси розміновано і знищено. Тобто, ну, тільки вдумайтесь, за день левова частка – це гради, це урагани, не розірвавшися якісь там боєприпаси і касетні боєприпаси. Зрозуміло, що наші аграрії, а засівають поля. І коли ми кажемо, там, наприклад, там якийсь там обстріл є Марганецької громади, і вони кудись не влучили, то зрозуміло, що ці боєприпаси можуть знаходитися в траві, можуть знаходитися в полях. І, звісно, що аграрії, їм сьогодні дуже складно. Вони одразу повідомляють ДСНС, повідомляють поліцію про те, що знайшли, одразу виїжджають гарнізон, ліквідує це все. Але це дійсно трошечки, скажімо так, зупиняє всі польові роботи для наших аграріїв. Дякую. Пане Миколо, щодо ситуації в інших, на інших напрямах нашої області, в інших районах, що можете сказати? Давайте так, у нас є ще деякі там загрозливий напрямок, це є Синельниково, тому що Синельниково, особливо там Покровська, Мишівська громада, які межують з Донецькою, Запорізькою областю. Але я хочу запевнити всіх мешканців нашої області. Ворога на території не було і немає. Оборона Дніпропетровщини, вона як з першого дня будувалась, вона так і продовжує будуватись. Розкривати там деякі деталі я не можу, ми ну, розуміємо чому, але дивіться, ворога нема, не було і не буде на території Дніпропетровської області. І за це слава нашим Збройним силам України, слава нашим і волонтерам, і всім, але слід розуміти, що за цю безпеку і наш народ, і наші Збройні сили платять свою власною кров'ю, тому що хлопці стоять і захищають наш спокій.
уклін їм до самої землі. Ви знаєте, після кожного ефіру нашого, під нашими трансляціями, так, люди залишають коментарі. Дуже часто є питання про те, що ніби чули вибухи у Дніпрі, так, а не з'являється офіційної інформації, і люди думають, що може щось приховують. От нещодавно на днях був, знов таки почули звук, а виявилося, що це навіть Синельникова було збито БПЛА, наче, і цей звук ми почули. Так може таке бути, щоб ми чули вибухи тих подій, що відбуваються навіть в області, може навіть Запоріжжя? Дивіться, по-перше, про безпілотник. Дійсно, наші ПВО, якщо ви бачите, вони вже збивають велику кількість і більшість ракет. Так, географічно ми знаходимося в центрі. І коли відбуваються пуски зі сторони, наприклад, там Азовсько-Чорних морів, то траєкторія політу всіх цих ракет, в більшості своєї частини, вона йде через Дніпропетровщину. Ну, так от склалось. Зрозуміло, що ракети можуть там кудись там повертати, особливо крилаті ракети і таке інше. БПЛА, який залетів, він якраз він залетів зі сторони Запорізької області. Зрозуміло, для чого він туди залітав, для того, щоб зробити якусь там рекогносцировку, де яким шляхом відбувається рух там транспорту тощо. Був збитий. Ви бачите, що більшість ракет, які взагалі літають на нашій області, їх збивають. Тепер щодо звуків. Звісно, наприклад, ті, що там десь в Запоріжжі, і межують ці громади, можуть чути. Але військова адміністрація, обласна рада, ми і днем, і зранку, і вночі даємо інформацію про ситуацію в області. І якщо щось відбулось, то повідомлення йде максимально швидко для того, щоб люди були заспокоєні. Тому не військові, не військова адміністрація, не обласна рада не приховує жодної інформації про те, що де відбувалось. Яким чином, зрозуміло, багато телеграм-каналів, які пишуть, був десь вибух. Ну, дивіться, не завжди це відповідає дійсності. А коли був вибух, то або Валентин Михайлович Резніченко, або я одразу повідомляємо про те, що є якийсь приліт, куди приліт, є постраждали, нема постраждалих, яка ситуація у нас в області. Одразу. Ну, тож можна сказати ще раз і вкотре, що треба довіряти лише офіційним джерелам. Виключно. І, так, і виключно, не дивитись у різні там телеграм-канали. Давайте рухатись далі. Ми з вами часто говоримо про всіх роботи, направлені на допомогу нашим військовим, військовим нашої області. Розкажіть, будь ласка, що було зроблено за цей тиждень? Давайте так, я трошки більше навіть скажу. У нас є комплексна програма соціальної підтримки родин, близькі яких загибли і під час АТО, і під час російського вторгнення. У нас в області зареєстровано на сьогоднішній день приблизно 1500 родин, близькі яких загинули на війні. На цій війні, яка триває вже там понад 8 років. Завдяки цій програмі ці родини отримують виплати. За це у нас відповідають соціальні служби і відповідає військова адміністрація. Якщо взяти за серпень, то я можу вам сказати, за статистику, яка в мене є, якщо я не помиляюся, приблизно 8 мільйонів гривень було виплачено допомоги. 320 родин, які звернулися, отримали таку допомогу. Це щодо виплат. А от просто зараз підтримка наших захисників. Певно ж, ми збираємо якісь гроші, які перераховуються. Гроші збирають фонди. Ми до фондів не маємо відношення. Але коли ми, наприклад, звертаємося або до посольства, або до їхніх представників, наприклад, на цій неділі там було передано там більше 26 тисяч пакетів з їжею завдяки послу Ізраїлю, Ізраїлю, так, так, да, послу Ізраїля, і ці вони вже поїхали до наших хлопців на передову. Тобто така робота ведеться постійно. Така робота ведеться як обласною радою, так ведеться військовою адміністрацією, штабом оборони. Вона ведеться і всіми громадами, і Дніпром, і Кривим Рогом, і Павлоградом, і Нікополем. Така робота відбувається. Не завжди про цю інформацію ми десь щось видаємо, тому що ми всі розуміємо, що ворог читає і ваші ресурси, і всі інші, і дивиться, і, як кажуть розвідники, 80% інформації вони отримують завдяки саме. Хтось хоче хайпанути, хоче хоч щось там десь розповісти, сказати, ми туди передали, поїхали, а вони взагалі розуміють, що там вже хтось стоїть, і наші війська. Але робота ця не припиняється. Чудово. Раді це чути. Давайте наостанок щодо гуманітарної ситуації в області. У розрізі цього питання є інформація, що у деяких населених пунктах, наприклад, Олександрівка, Новомосковськ, вони опинилися без води. Ми розуміємо, що це, можливо, трохи не ваша парафія, про те, що можете сказати. Будь ласка, розкажіть нам. Дивіться, з перших днів війни головне завдання влади, а люди не ділять це, військова адміністрація, ОДА або облрада, ну, вас вибрали, ви влада, ну,
скажімо так, для людей це важливо. Коли ми кажемо про Новомосковський район, ми знаємо, для нас перше завдання, яке було з перших днів війни, для того, щоб вся критична інфраструктура працювала, щоб у людей була вода, щоб у людей було тепло, їжа і медикаменти. Коли ми кажемо про водоканал, то він належить саме до управління міста Новомосковськ. Ми перевірили цю інформацію. Це не за яких там прильотів, не яких диверсій. Ні. Це планові роботи, які були на водоканалі. Зрозуміло, що мерія Новомосковська повинна про це більш там детально інформувати, і водоканал повинен там інформувати. Але, дивіться, все, що стосується критичної інфраструктури, пам'ятаєте, ми казали перші дні, там дороги проїзні, вода так. є, критична інфраструктура працює. То ми всі розуміємо, що дивіться, війна від нас, звідси 110 кілометрів, якщо взяти до Нікополя. Якщо взяти то ж Високопілля, трошечки, ну, там на 20-30 кілометрів довше. Вона недалека, але вся критична інфраструктура в області, всі лікарні, всі роддоми, всі магазини працюють. І чудово, на цій чудовій ноті хотілося... будемо завершувати, так? Так, це те, що хотілося почути. Як то кажуть, ситуація в області повністю контрольована. Дуже дякуємо за те, дякую що завітали вам. До нас. Це був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.